Детальніше про збір врожаю, проблеми фермерів, зернову угоду ми поговоримо із Дмитром Соломчуком, членом парламентського комітету із питань аграрної і земельної політики. Пане Дмитре, я вас вітаю. Вітаю. Загалом, якщо говорити про посівну, про жнива, що аграріям вдалося зібрати на тепер і чи маєте ви якийсь прогноз щодо врожаю цьогоріч? Ну, на сьогоднішній день орієнтовно вже зібрано 2,5 мільйонів тонн. Найбільше це зимо ячменю, ріпаку і пшениці. Жнива тільки як розпочали, з більшості там в південних регіонах, декілька днів тому вже в західних, центральних регіонах. Ну, найважче, зрозуміло, це в Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Сумській, Харківській, Чернігівській областях, де є великі ризики небезпеки, і аграрії працюють, наші фермери дуже в тяжких умовах, їх потрібно максимум підтримувати. А в умовах, коли от критична інфраструктура частково зруйнована, як вирішується проблема зберігання цього зібраного врожаю? Ну, на сьогоднішній день питання ще зберіганням такого кардинального немає, але от були питання по Миколаївщині, по Херсонщині, по Запоріжжю, тому що от в останній період їм зруйнували їхні приміщення, то от фонду «Жнива перемоги» їм передавали буквально тиждень-два тому, і на наступному тижні будемо відвозити рукави для зберігання. Вже навіть літніх культур, тому що їм немає де їх зберігати. Ну, ще одна проблема, одна з найбільших, це мінування сільгоспугідь. Ви, зокрема, писали, що в Україні бракує автоматизованих комплексів розмінування. А за оцінками Світового банку, гуманітарне розмінування коштуватиме нашій країні десь 37,5 мільярдів доларів. Тож, яка ситуація з розмінуванням станом на зараз і наскільки мінування сповільнює, власне, жнива? Ну, мінування дуже сильно сповільнює, в першу чергу, посівну. Зменшились площі посівної, зменшує, і хочеться, щоб озима посівна була на більших площах. Нам дуже багато не вистачає цих комплексів автоматичного змінування. За моєю інформацією, там влітку, восени з комплексів 50 ще прийде в Україну. 10-12 вже працює, але це дуже мала кількість, щоб активно розміновувати їх. Потрібно 200-300, тоді це буде швидке розмінування і безпечне, в першу чергу, для як технічних груп, так і для фермерів при посівах і збору врожаю, тому що міни можуть бути закопані на глибині, і з часом, як знаєте, земля випихає залізо наверх, і щоб уникнути небезпеки, розмінування має бути професійно, професійної техніки. От ви сказали, що ми втратили частину посівних площ через мінне забруднення. Це, а чи є зараз якісь точні цифри, оцінки, скільки саме втрачено посівних площ? Ну, є землі з важким замінуванням, можна так сказати, засипано просто мінами, касетними мінами засипано. Це не менше 600-700 тисяч гектарів. Є землі більше 500 тисяч гектарів з більш простішим, можна так сказати, замінуванням, де десь на полі на 50 гектарах авіабомба лежить, чи снаряди від граду, де можуть виїхати піротехніки і більш скоріше ліквідувати ці наслідки. А під там 600, де орієнтовно тисяч гектарів, ну, в такому важкому стані, що саме автоматизованими комплексами там потрібно працювати. Ну, і також потрібно врахувати, що на всіх от зараз територіях, де окупованих, де аграрії працюють в надскладних умовах, їм дуже сильно не вистачає техніки, тому що росіяни викрали техніку, чи просто взяли тупо її постріляли, і постріляли. А на послуги туди ніхто не хоче їхати ще за ризики. І от сьогодні, як бачите, знаходжусь на Джондірі. Завдяки Говарду Баффету ще додатково закуплено 10 комбайнів, які вже ближчі дні будуть відправлені на Херсонщину. Вже 30 одиниць працює в південних регіонах, де окупованих. От ще 10 одиниць буде вирушати. Тому що кожен, ну, цих хлопців потрібно підтримувати по максимуму. Тому що вони працюють в надскладних умовах, і від їхньої роботи залежить продовольча безпека як кожного українця, так і багатьох країн світу. А хто допомагає, власне, от закупівлею такої техніки нам? Це більше міжнародні партнери? Які саме? Так, фонд «Жнива перемоги» створений завдяки
меценату, Говарду Баффету, американському бізнесмену, благодійнику. Там він з перших днів війни підтримує Україну. Закуплено багато тракторів, які вже працювали на деокупованих територіях, сівалок. І так само вже от майже 70 комбайнів, які також працюють в надскладних умовах. Зрозуміло, цією кількістю не перекриються всі проблеми, але в якійсь великій частині, саме по малим середнім господарствам, в яких важкий доступ до ресурсів, це дуже велика підтримка. Бо хлопці сьогодні виходять в поле кожен день з величезними ризиками і не знають, що чекати через хвилину. І ціна хліба дуже дорога сьогодні, можна так сказати, через таку ризиковану роботу. А що на законодавчому рівні робиться, щоб якось підтримати наших аграріїв? Можливо, якесь пільгове кредитування чи просто фінансова допомога? Є якісь ініціативи? Ну, пільгове кредитування, воно працює і буде працювати продовжено до 31 березня 2024 року. Якщо на законодавчому рівні, це звільнення від податків на цих територіях, які знаходяться постраждалі, де окуповані. Але сьогодні хлопцям потрібно в першу чергу це посіяти, зібрати, забезпечити насінням, забезпечити добривами. Це більшості здійснюється міжнародними нашими донорами через те, що бюджет не гумовий, все, що є в бюджеті, направляється на Збройні Сили України, щоб завдяки нашим воїнам, героям, так же само фермери могли сіяти і збирати врожай. Максимально коштів Верховна Рада направляє до Збройних Сил України, можна так сказати. Ще маємо хвилинку часу. Хотів вас питати про зернову угоду. У нас просто далі буде матеріал про її продовження. З вашої точки зору, наскільки взагалі можна говорити про ефективність цієї угоди, враховуючи систематичне саботування Росією перевірки суден? Ну, дивіться, коли заходить за добу 7-10 суден, це ефективність хороша. Коли одне судно, зрозуміло, ефективності ніякої. Через те напрацьовані по плану, можна так сказати, Б, хоча є і план В і Г. Те, що ми вже дійшли до об'єму перевалки через Дунай 3 мільйони тонн. Плюс взяти там західні сухопутні кордони через сухі порти десь з мільйон тонн. І ми вже можемо вийти на більш-менш якийсь такий рівень, що експорт буде відбуватись, плюс давайте врахуємо, що внутрішня переробка за той рік збільшилась на відсотків 15-17. Ми більше стали переробляти. Більше є приватних, невеличких цехів по олії, по макаронам, по іншим, по кембікармам дуже багато виробництва з'явилося. Це дуже важливо. Зрозуміло, хочеться, щоб зернова угода працювала через те, що фракти на судна зараз сильно впали. Залізничні перевезення всередині країни також ціна знизилась. Якби зерновий коридор працював, то логістика була б дешевша, і аграрій отримав би більшу суму грошей за свою тонну вирощеної продукції. Так, будемо сподіватися, що угода працюватиме. Я вам дуже дякую за розмову. Це був Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики.